На Слобожанському проспекті нарешті заблокували горизвісний наземний перехід. Там, де раніше працював світлофор і була звичайна зебра, тепер металеві огорожі. Я нагадаю, коли тут почав функціонувати надземний перехід, роботу світлофора обмежили, тож скористатися зеброю можна було тільки раз на 7 хвилин. Але ж інформацію про цей інтервал до людей не надто намагалися донести, повісили оголошення, от і все. Однак це лише збільшило ризик аварійних ситуацій, а останнє з низки смертельних ДТП, яке сталося тут 20 червня, стало точкою неповернення. Перехід заварили, але люди і далі знаходять можливість перебігти дорогу у недозволеному місці. Утім, окремих громадян виправдати можна. Скористатися надземкою не можуть люди з обмеженими фізичними можливостями. Перехід так і досі для них не пристосували. Але й серед звичайних перехожих, задоволених таким перебігом подій, небагато. Если женщина с коляской могла переехать в Макдональдс, сейчас она этого сделать не сможет. Все. И как ей добраться в Макдональдс? А вам вот так? Я проскочил по эскалатору. Понятно. Это правильно. Почему? Ну, потому что люди должны ходить по переходу, который построили. А инвалиды, которым неудобно ходить? Ну, для инвалидов это, конечно, уже отдельная история. Надо что-то для них тоже придумать. Хотя бы здесь сделали подъемники какие-то, я не знаю. Просто неудобно вообще с коляской. І навздогін маю інформацію, що радник міського голови Юрій Лозовенко повідомив про офіційне опитування серед містян, як саме варто вчинити сумнозвісним переходом. Подробиці такої ініціативи в наступному випуску новин на 9 каналі.